Чудесно. Утопленники. Ну и ну ты знаешь, под что это вон там пони. Пачек я мной, блядь, там камушком я обложен, блядь. Хуя моё, пони. Да, походу прикольно там, рыбку половят. Пиздец. Вон дальше, блядь, бачишь, ща одна хуйня після гімнастажки. Там вже води більше. Там. Ой, блядь. Порвав срочку, блядь. З турбашка сталося целе. Вон, бачив, вчимо, обалденно заділи, бля, собі. Я би точно... Роман появляється іменно, бля, чоловік, ліхтар і тому подобні, да? Ну. Та стрьомно, бля. О, прикольно. Що, чорнобильські руїни, бля. Верні, да? Попробуй, пане Ахололо. Сейчас подожди, чтоб камера. Ну да, нормально. Ага, вот так. Красава. Там ще підшивки є. Вообще не. Блин, хоть и мелко, бач, вообще мелко. Це воно, походу, спущено. Смотри там. Ясь. Блять, бассейн прям нахуй. Ты нормальный чёрт. Бассейн в салоне. Барбос. Ну, я люблю фотокамеру. Не стесняйся, все свои. Мойди твои нахуй.
Красивый домик. Правда, вишенку сняти, так. Цвет поносний, а от вишні твоє кульна. Офігеть. Яка вон грона. Да. Класно. І без камінців. Пройдеш чуть далі. По-любому, блин, не народ. Ну, блядь, эти пейзажи, блядь, по вокруг, подавайся там. Да, вообще тут клёво. Ветрюган тут дует и... Дую, Сен-Тропе. На фоне жары вообще классно. Бур-бур-бур! По-любому где-то снашается. Вот слетаем вон дорожка. Что, 18... О, давай срежем с нас. Порнуха, блядь! Сам знаешь, можно, блядь! Чуваки, хавать это круто, да? Все началось с рыбалки с тихрадницами, а потом на следующий раз мы поехали с тобой. О! Все равно в ту сторону. Охуеть! Пошли. Куда, сюда идем? Угу. Как именно сюда? Ой, блядь. Блин, жаба. Сюда. Жаб! Стой, жаб! Иди, бля-бля-бля. Подшелась. А, во-во-во. Сука. Стоять! Вас снимала скрытая. Пошла она катается. Да пошла она! Так он не хочет сниматься. На скрытую камеру, блядь. Ёбаный в рот, джунгли. Это была лента. К сожалению, не... Порвав срок! Бля! Бідна моя вишиванка! Порва вишиванку! Що за біда? Що за біда? Порва вишиванку! То не проблема! Є нова! Сюда нашел пакет гимна. Какашняк. Блять, яка тут крапива, ёбана в рот. Сука, аж подмышки протекає. Сука, це ж надо так? Так, тут куда? Сюда? Чи сюда? Похуй, куда, блядь, все равно мы попадаем туда, куда надо. То сюда, чи сюда?
Можно и сюда, можно и сюда. Сюда? Сюда и получится по кругу. Сюда? Да, можно сюда. И вот так. Тут сюда лучше? Ну давай сюда, блядь. Ну если по кругу, смысл нам по кругу идти. Хлопцы сбудели в лесу. Поляна древняя. О, мы тут шашлык жарили. Я помню це, блядь. Артефакты. Це його дерево? Ну, вон звідти, блядь, причом. Чи причом охуєнно злітав. Кирдикнувся прям? Да. Ого. Ну як тобі джунглі? Це тут стежка? Да. Пиздато. Забирайся за мною. Я вже знаю, що це за стежка. Просто чудесно. Не хватає мачета якого-то. Хитиш. Воно сюди, зразу десь іменно туди на поляну вийдем. Или сюди чуть-чуть по кругу, поняв, ну. Потом а смисла нема. Давай сюди тоді. На Ржулькіна, блядь, помниш? Там наша поляна була, блядь. Наше місце, де ми обалденно зробили. Ага. Де ми, аля, обхуярились по дітку. Да постоянно туда бігали, денчики делали туда. Не, ми там денчика 2 чи 3 спраздновали, і все. Та Гуля там ригав, пам'ятаю. Чи то на рижого денчик, чи на чий. Ну там, перед виходом. Не пам'ятаю. Ми там і суниці, блядь, нас там і джерело було, і мусорка, блядь. Чого у нас там тільки не було? Обалденно зробили, блядь. Корнями вирвало. Я демон. Древесний. Чуть потримай, я глотну півка. Зацени, скільки времени осталось. Може хватить? 1.5 часа. Хай дивиться в потолок. Ну можна даже біля тої стежки, помниш там, де саме перше возросло. Голова якогось такі радактилі, блядь. Маленькі роги, блядь, і роги, блядь, огромні, як плася, нахуй. Поняв? Ну, точно. Оту хуйнюцьки знизу треба відбити. І петрушку хаваю яку-то. Чо петрушку? Так путь нелегкий, бля, нам предстоїть. Вот это вам нельзя, там именно шея водичка. Если нету, надо идти туда, блядь, до озера. Ну если мы там будем, то нам смысл нема сейчас идти в бік, чтоб ходить до хрена. Рада. Не, просто вниз в долину спуститися, блядь, и все. А там, где водичку можно взяти. Бо водички надобно нам. О, вон стежка, блядь. Ти ще зараз загубимся, ну і нахуй.
кусок бутылки. О, уже оконцовка, бачишь? Да, там сейчас развилочка должна быть. Где-то вот-вот неподалеку. Ну, снизу можно, если что, воды набрать. Так наберем? Если не пересохло. А если нет, то, блядь, аж туда пиздувати. Ну, понял? Выбора не будет, что не будет тут, то придется пиздать. Две бутылки есть, блядь, водички набрать. Зараз, если что, блядь, еще найдем. Це мені підніс треба в кожну лунку наділити, в кожну лунку по чуть-чуть поверху і поверху пересипати, просто подлитися. Да. Землю з гамніцом, блядь, зерном подлити. Ну все акуратно, не спіша зробити. А місце розчищати? Думаю, навряд не треба, воно іменно, блядь. Думаю, цього не стоє, а може і стоє. Опа, чи-то трухалі. Опа, Динамо, Динамо! Хто-то проїбав. Оле, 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 наш леший чемпіон. А синій трухаля, да, реально синій, блядь. Жовтими полосками. Українець? Ото, блядь, чесний хохол! Так отак? Воно і є. О, всяке буває. Дивись, ну тому вниз можна, блядь, до води спустити. Ілі отак іменно просто піти іменно до озера, блядь, попробувати. На пролом. На пролом йдемо так, як сюди йдемо. Нахуй нам туди спускатися. Там потім знову на горб, ще на горб, ну і нахуй. Давай попробуємо, блядь. Нахуй такий борщ. Блядь, дивись, ця стажка десь сюди, а може вона... А, вона вниз небось веде. Походу, да. Лише одна, блядь, де машини їздять, блядь. Так і так. Тако головне за стежки не збитись. Правда? Ну. А ты леший, что ты сделал? Что ж ты сделал, сука? Подпилил нам, блядь. Твоя мать? Японский летчик, блядь. As a champion, my friend. Dear my friend. Dear my friend. Дир, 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 дир. Дир, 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 май фрак. То тут все-таки бачу, кто-то ходит. Тут даже походу на чомусь ехали. Смотри, дві колії. На лісопеті. Лісопета нам она канає на лісних площах. В горних, блядь, лісах Хмельниччини. Велосипедисты. Приеднайте с нашей экспедиции! Понимаете, понимаете, понимаешь! Ты! Что ты охуенный, на крут! Ты подключился, однако, нама горной экспедиции, блядь! Лешие, блядь, Хмельниччины! Прогуляйся с нами, и ты не пожалеешь! Никогда, блядь! Нашему, блядь, туристу, блядь! Я воно по черемшині в подарок. І по, блядь, відру теребляної залупи. Так же само в подарок ідет іменно в коплен самообеді, блядь. Відро, блядь, гноя, блядь. При виході, блядь, на медвежку. Два зерна з собою обов'язково мати. Для прохода, блядь, комісії. Хороших. Достигших. Все. Точно на ютуб не канає. А, блядь, ёбана в рот, сука, блядь, жаби, блядь, шоби, сука, повиздихували. Ти чекай, вони посладали на зиму патиків собі, по-любому. Сука вкусила, блядь, за безім'яний па... А, блядь, відгризла! Ха-ха! Ти ж, сука, блядь, ти де?
Це не жаба, це тюлень. Чуєш, ми туди йдемо? Куди ми йдемо? Я що тут вже... Тут в долині, блядь, ручійок, блядь, який йде, блядь, до того озера. То ми правильно йдемо? Так. Да. Якщо потім верх піднімемося. Сука, як я уїбався. Да, природа тут, конечно. Дай помолчим, блядь, хай послушай, блядь, хай послушай, блядь, цвер-цвер-цвер. Давай. Вона крут. О, смотри, дорога яка-то. Водичка, однако, нема. Может там є? Посмотрим ще. Может там є цього. Кто? Вже виключив. А, блядь! Жаба зада, нахуй. Щас дойду туди. Там вирублю. Дрова, дрова, блядь. Небось хуй тут води найдем. Ну, посмотрим. Блять, як вибрати з цього лісу? Пиздец, куди ми попали?
Яхуе! Ю! Чё, тут где-то вода? Бать, пересохло! Це тут вода була когда-то? Походу, да. А может, да, давай дальше пройдемся. Да не, же идем туда. Наш компас все-таки нас не подводит. Ну... Блять, а это же на гор пиздячка. Хуйня. Давай сейчас тут вылезем на дорожку, пойдем дорожку. Вон, походу, есть выход. Ну, идем на выход. Ну, что-то похоже на выход. Бля! Сука! Це крапива! Сука! Я хуєю! Бужина, бля, ще хуже! Ёбаный пага! Ай, бля! Сука! О. Нам надо идти на бар. Фу. Да, ну тут, я думаю, снимать будет бесполезно. Блять, заросло тут. Правильно. Реально заросло, блин. Колись тут пиздец вообще был. Шик. Ну, Сташка е. Блять, дивись, сколько стоны. Шу-шу, серьезно? Дивись сюда. Ой, дивись на пиздаки. Вон, дивись, скільки синиць, ніхуя собі! Будем хавати. Воно на обратному пути, блядь. Зараз попробую, блядь. Ну я то не хочу, если честно. Да, тут всегда вони були, я помню. І тут, бля, бачу їх ніхуя, ніхто не хоче збирати. Йобана в рот! Так ще знаєш, скільки баночка стоїть на базарі, я тобі кажу. Півлітрова банка 30 рублей. І дохуя тут, блядь. Ніхуя собі, блядь. То хавай, бери, чо. Я по одній штучці йду. Тихо! Не, лучше в обратную сторону, ведь я хуярится, блядь. Тут дуже их дохуя. Ну-ка, причем с натуры, никто их тут не сбирает. Красиво, однако, нама. Така така є така, да. Така яка така та. Он через юми чинчий, маня! Глазопёк. Блядь, нормальный пикоглаз. Сука, ще мухобої, блядь, заєбує. Блядь, де ж це його все всунути, а? Блядь, там воно дивись, навіть тут на пагорбі, блядь, попробувати дати. Палюнова. Тут дорожка, бачите? Видно, що ходять. Джібріли які-то, блядь. Джигіти? Джигіти, джібріли. Блять, сісе вместе з ними ходить, блять. Бля, я помню вот эта хуйня. Во, вот это, блять. Раньше была такая мелкая, что пиздец. Не то, что пиздец, пиздец и то больше.
Сейчас, блядь, такая хуета вымахала. Кто-то по-любому посадил. Она тут... Як вона сюда могла попасть? Кто? Ну вон, блядь. Як вона називається? Сосна? Ну типа да. Це не кадр. Ну що-то похоже вона... На сосну похоже, на кадр. Ну вона яка-то для сосни розрослась до хуя, блядь. Ну і, може із-за того, що їй тут місця до хуя просто, да? Наверно. Я так думаю. Ну, хуй на ню. Йдемо далі. Та хоре там жрати, бля. Шуниці, це круто. Ну, надо все равно. По делу. Дом воды наберем. Идем на озеро, да? Да, воды хотели брать, а дальше, бля. Ну то озером сложно. Сначала выглянем, что там им наробиться, потом их надо запускать будет. Вот это вы верно сказали. Как мы где-то тут им усадили тебе? Ну, де будемо садити? Що, ми там де-то садили? Ні, ми там садили. Да, ми аж там садили, бля. Тут ми по-любому не садили. Блядь, ну, зараз застрілю! Блядь. Вон там, в кущах. Ні. Та ні, які там сидять, блядь. Сюди доїхати, блядь, це треба машину, джип мати. Яке-то болото впереді. Хуй там, що є там вже, а не озеро. Не переживай, йдем подойдем. Там же якась, блядь, зарослі. Йоп. Джунглей. А-ля Мауглі. А не, є, смотри. Ну то є. Може русалку ще здебаємо яку? Ну, возможно. То, що на шашличку, на рибанку мало йти нормально, що ні? Да, тут прикольно. По-любому є охуєна риба. Та, походу, должна бути. Тин тут не прикольний, конечно. Идем опять под ручейком попробуем посадить пару штук, а потом дальше на... Да, чуть-чуть. Попробуем. Лопухи хотел побачить. Вот. О! Здесь и сано. Лопухообразное, блядь, чудовище, на. Подтирать с ним... Просто удовольствие. Бумага туалетная, верочно. Отстой. Бумага перед ним отдыхает на природе, блядь. Только так. Нема ничего лучше лопуха, блядь, зеленого. Верочно.
десь, де? Давай туди, я камінно попробуємо посидіти пару зараз. Що, я наберу водичку? Водичка? Это хорошо. Наберем.